Минуло два тижні відтоді, як в селі зафіксували сказ, а місцеві ні слухом, ні духом про неприємний та небезпечний інцидент. Тепер чую від вас, я не чула. Випадок трапився ще наприкінці серпня. Тоді інфікована собака накинулась на літню пані та покусала її. На щастя, з жінкою все гаразд. А от пес через кілька днів загинув, що й підтвердило побоювання ветеринарів. Ми взяли проби на дослідження у обласну лабораторію. Після дослідження виявили сказ. Тутешні ветеринари з паном Миколою часу не гаяли. Вони визначили потенційну загрозу ураження та приступили до невідкладних дій, аби мінімізувати розповсюдження небезпечної інфекції. На місці цьому, де загинув собака, була проведена дезінфекція. Труп спалений, дезінфекція, де його кормили, де він вигулювався. Щеплення вимушене проти сказу сільськогосподарських тварин, в основному собак і кішок. Ми привели 156 собак і 94 кішки. Кілька днів поспіль в селі тривало примусове щеплення, особливо в сусідніх дворогосподарствах. Там навіть свійську худобу вакцинували. Я так щеплявить усіх. Ну. І котів чую, що щепляв. А от 9 вересня цей інцидент винесли на розгляд районної надзвичайної протиепізотичної комісії, члени якої прийняли рішення накласти на довгі карантинні обмеження. 2 місяці буде знаходитися на карантині і будуть проводитися різні ветеринарно-санітарні міроприємства по боротьбі із сказом. Наші працівники, постійно ми їх інформуємо про небезпеку сказу, просимо, щоб давали нам чим скорше знати, що щось пройшло таке неординарне. Там такі признаки дуже прості, люди знають. Слюнотеча, боязня води, не відказ від корму і вже знаю, що щось там не то. Фахівці сходяться в одному. Причина частих випадків інфікування у великій кількості – рудої лисиці. Поза як хворих їжак не витримує конкуренції у дикому середовищі, тому шукає легкої поживи в селі, контактуючи найчастіше з собаками та кішками. Кури тягають лисиці в нас. А так до будинків ще не били. У нас такий пес, якщо і з'їздю, а лисиця, у нас маленький дуже. Багато лисиць тепер відстріли не йдуть так, як колись були спеціально санітарні відстріли і бродячих собак, і лисиць. Тож поки не вщухне загроза, у довгому триматимуть карантинні обмеження. Ветеринари просять одразу звертатися до них, якщо у когось з жителів виникнуть найменші підозри або вони помітять безпритульних хворих тварин. Адже попередити інфекцію простіше, ніж боротися з нею після масштабного розповсюдження.